От, блін, я б хотів про нож в жопі розказати, нож в шиї. Нож в жопі? Да. Не знаю. Будемо розказувати про ніж в жопі? Ми ні, ми не можемо. Привіт, ножемани! В ефірі 44-та, якщо я не збився, гостра каша. І це досить нестандартний сьогодні у нас буде випуск про ножі, тому що у нас в гостях Павло Лясоцький. Це автор одного з наших суміжних, правильно? Да, ютуб-каналів. Ютуб-каналів про риболовлю. Ведучий. Автор і ведучий. Автор і ведучий ютуб-каналу Ібіс «Риболовля та туризм». Один із, а також заслужений риболов України, турист. Да, і просто хороша людина. Максимально хороша. Мене ніколи на нашому каналі так не представляють. Не знаю чому. Можливо, ми далі дізнаємось, чому. Так, можливо, дізнаєтесь чому. Ти знаєш, поки ми добре не познайомились, треба ж відноситись до людини добре. Загалом, якщо вам цікава тема риболовлі, то там десь в описі під відео буде лінк на канал, де Паша розказує, як зловити от таку щуку з отакими очима. Так як в гостях у нас Паша. Паша дуже рибак і трошки ножеман. А я навпаки, я дуже ножеман і трошки риболов. То, я думаю, діалог у нас буде цікавий, тому що говорити ми будемо про використання ножа на риболовлі. Але перш ніж ми почнемо всю цю вакханалію, ми хочемо нагадати про наш збір для одного з наших операторів, який зараз перебуває на службі в 243-й бригаді ТРО і займається аеророзвідкою. Нам потрібно зібрати 65 тисяч гривень на DJI Mavic 3 Pro, з допомогою якого він зможе більш ефективно виконувати свої бойові задачі. Тому заходимо в посилання під відео, лінк там буде, входимо, скидаємо по трошки гривень і разом закриємо цей збір, і людина нарешті отримає те, що їй потрібно. Ну, те, що не їй, а те, що нам потрібно, щоб ми далі тут знімали для вас гостру кашу і тому подібний ножовий контент. Перш ніж ми почнемо, дуже важливе запитання, яке прозвучить, можливо, як якась пред'ява, але це мені важливо і глядачам, для того, щоб ми розуміли, ти от, якби один з нас, чи ти якийсь чужий? Ти носиш з собою ніж кожен день? Так, але це може бути різний ніж, в залежності, який це день. Чи це день в офісі, чи це день на риболовлі, чи це день в поході і так далі. Ніж різний. Ти один з наших загалом. Да. Все, можемо розслабитися. Можу. От той, що зараз така, скажімо така, не бейбі-спайдерка, але, спайдерка для того, хто любить легкі ножики. Воювати з картонними коробками цією штукою цілком. І фехтувати з сирокопченою ковбасою. Абсолютно. Це ж деліка. Сама звичайна базова деліка з G10. Так, саме вона. Ще щось, може, на EDC у тебе є? Із того, що в офіс тягається, то найчастіше це вона. Тому що вона легенька, і вона зручна, і вона, той набір міського самурая дозволяє, закрити. Окей. Ніж на риболовлі. От я трохи час від часу ходжу там на риболовлю, займаюся спінінговою ловлею, так на суто любительському рівні. У мене є декілька спінінгів, декілька катушок, я час від часу вибираюсь, але я не є професійним рибаком, на відміну від тебе. І в мене, мабуть, дещо викривлене уявлення про риболовні ножі, тому що в мене і досвіду не так багато, як у тебе. І, напевно, ножеманська ця хвороба, вона все-таки накладає такий певний відбиток на ті ножики, які беру з собою, коли вибираюсь в день половити зі спінінгом якогось окуня. Скажи, будь ласка, з якими ти ножами взагалі ходиш на риболовлю? Дивись, дивлячись на ті ножі, які лежать перед тобою, я розумію, що у них є одна перевага для умов, скажімо так, міської рибалки і, можливо, тої рибалки, де ти контактуєш з людьми і, можливо, не дуже хорошими людьми. Ці ножі можуть бути як джерело просто суперових емоцій у того, хто заважає тобі ловити рибу. Коли ти достаєш цей ніж, розкриваєш і кажеш, я тут ловлю рибу, а ви мені не заважаєте. Нічого при цьому не роблячи, просто так розкривши ніж. Ти реально був свідком тої історії, чи що? Тому що ти от зараз так чітко вгадав з приводу цього ножа. В мене просто є одна цікава історія, коли я сам ловив рибу тут недалеко на Оболонських цих озерах. І мені просто хотілося побути самому, наодинці, щоб мене ніхто не чіпав, ніхто не телефонував, ніхто не задавав тупих запитань. Знаєш, от буває так, ти хочеш просто побути наодинці. Самоізоляції. Зі спінінгом, тобі навіть та риба не сильно потрібна, ти просто хочеш біля води постояти, щось позакидати, якийсь воблер чи якусь силіконку. І до мене причепився
як його так назвати зараз, модно називати це словом скуф, такий наш дядя, неохайний з пивком, який от прям причепився і почав мені надавати якісь поради, які я не сильно від нього взагалі хотів. От йому все не подобалось. І спінінг Як ти закидаєш? Спінінг у мене не сильно колір підходить. приманки. І колір приманки не той, і от краще тобі відійти на 100 метрів, от там от точно буде клювати. Я кажу, я не хочу відходити на 100 метрів. І колір приманки нехай вже буде той, що тут от зараз. Будь ласка, типу, якщо це можливо. Ми вроді як поговорили, ну, може ви залишите мене в спокої. Він каже, ну ти молодий, ти нічого не розумієш. От дивись, я якраз витягую цю силіконку, і в мене там шнур, він був прив'язаний до цієї, я це називаю чебурашкою, цієї грузик оцей з двома такими. Да. І в мене ось, да, з двома ушками. Цей шнур, він прив'язаний до цього грузика. І оцей хвостик, він був не обрізаний. Сантиметрів 4 ще був. І цього дядька це так обурило. Типу, ти настільки зелений в цій темі, що ти навіть не знаєш, що потрібно цей хвостик обрізати. А мене вже це допекло. У мене на кишені був раджа. Зараз. І загалом я йому кажу, типу, ну, треба обрізати цей хвостик. Ну, звісно, треба обрізати. Я такий дістаю оцю раджу і починаю перепилювати отой шнурок, типу, щоб обрізати. І ти знаєш, от це справило на нього якраз той ефект, який я і намагався досягнути розмовами. Тобто він якось так відразу протверезів, трошки побачивши цю раджу. Якось трошки інакше оцінив. Можливо, у чувака була багата уява, він уявив, що наступним ти будеш перепилювати йому горло. Я не знаю, що він собі нафантазував. Ну, звісно, не збирався з ним щось таке робити протиправне, але він відразу зі мною попрощався і пішов далі приставати до інших рибаків там от вздовж узбережжя. І от це якраз такий от випадок неочевидний, коли ніж прямо от мені допоміг на риболовлі. І, здається, більш інакшим чином я його в той день і не використовував. І інакшим чином на риболовлі, ну, типу на тій риболовлі, на яку ходжу я, і причому, скажімо так, я уточню, що в мене риболовля буває декількох видів. Це може бути риболовля в місті, риболовля поза містом, але одноденно, тобто без ночівлі, риболовля з ночівлею поза містом, але знов-таки в межах України, риболовний похід в Україні, це типа там 5-7 днів, тобто ти десь в якійсь, ну, майже автономці, ну, може іноді десь попадаєш в якийсь населений пункт, хіба що хліба докупити, але часто і без цього. І це риболовні походи за кордоном, тобто, ну, приклад типовий це там Норвегія, коли я в тундру за полярне коло уходжу, і там 2 тижні брожу по Норвегії в абсолютному відриві від цивілізації, на повному самозабезпеченні. Тобто, і це все окремі вимоги. Думав, все це з опінелем номер 8. І з опінелем теж. Він у мене теж як базовий, типа, присутній, але це все певні вимоги додає. Тому що, умовно, коли ти розумієш, що ти попав в ці 2 тижні і ти от, ну, реально 70 км від найближчої дороги, ти розумієш, що тобі ніхто не прийде на допомогу, що всі твої проблеми – це твої проблеми, відповідно, в тебе мають бути якісь девайси для вирішення цих проблем. Тому відповідно, і підходи до ножів, типу, от різні. Коли, ну, дивись, от почнемо з чого? З якихось стереотипів. Всі думають, що ніж для рибака потрібен, напевно, для того, щоб цю рибу, яку ти наловив, починати крамсати, філірувати, там, не знаю, там, на стейки нарізати і так далі. Ну, тому що ж думають, як? Ну, як полювання передбачає, що ти завалив кабана, потім того кабана що маєш? Шкуру. Зробити з цілого кабана шматочки м'яса. Да, і зробити, можливо, цю шкуру на красивий якийсь там килимок собі під камін, як варіант. Ну, може, не з кабана, з ведмедя, там, не знаю, з якоїсь косулі, там, ну, не знаю, кого ти там вполюєш, то, відповідно, ти маєш красиво це зняти шкуру, а потім красиво на запчасті розділити. Але, я ще тобі розкрию ще один момент. Певний час, а саме десь років 10, моя робота була дуже щільно пов'язана з ножами. Причому настільки щільно, що я керував тими людьми, які займалися обвалкою м'яса. Я сподіваюся, не знаю, що значить обвалка м'яса. Чудово знаю. Вот. І я керував цими людьми. Відповідно, у цих людей був основний робочий інструмент – це ніж. Ніж завжди тільки фікс. І оскільки я, ну, типа, я не був обвалювальником, я не вмів цього робити професійно, як вони, але я мав певний вільний час, і мені було цікаво освоїти ці ази, і тому, відповідно, в якийсь час я підходив до когось своїх підлеглих, коли в них був час, там, очікували сировини або ще що, казав, ну, навчи мене там обвалювати лопаткову частину, наприклад, там, свинячу. І він каже, от так, беремо цією стороною, ведемо вздовж цієї кістки от таким рухом, потім таким. Якщо ще врахувати, що я шульга, то в мене, відповідно, то все ще мало бути дзеркально, тому що, ну, типа, шульгів серед моїх підлеглих був, по-моєму, аж тільки один. От. І я ці моменти
моменти теж пропрацьовував відповідно рухами тими, якими... Прям якийсь ножовий бій. Ні, мається на увазі, що там теж є певний алгоритм, що ти маєш тримати ніж так, наприклад, там жалом від себе вести так, потім має бути кістка якась плоска, і ти маєш вийти на певний кут, щоб вдоль тої площини йти. Тобто там все... Це вже професійна техніка людей, для яких це потік. Да. Там люди... За день там скільки інтуш розбирає? Десятками, мабуть. Ну, дивись, я в тонажах, 1,5 тонни яловичини у вигляді напівтуш одна людина легко могла відокремити від м'яса і видати окремо кістки, окремо м'ясо. Давай розберемось, з якими все-таки ножами ти ходиш на риболовлю. І от ти зараз перерахував декілька різновидів риболовлі, починаючи від міської риболовлі, де ти в межах міста, я так розумію, це не тривала якась риболовля, до одного дня, без ночівлі. Так, це частіше півдоби там. І закінчуючи цими твоїми багатотижневими вилазками десь за полярним краєм. От, якщо тобі предстоїть там риболовля на один день в межах міста, що з ножів ти з собою береш? Дивись, я взяв з собою те, що є в моєму на тепер арсеналі, що є не загублене, а те, що було загублене, мені люб'язно Гриша, скажімо так, закрив мій пробіл моїм улюбленим форм-фактором ножа, який зі мною завжди в риболовних походах саме. Тобто, коли мені треба буде працювати саме з рибою, як з сировиною для їжі. Тобто, апінелька, або 10-ка, або 9-ка, але, як правило, карбони. Тут я бачу, що карбон якимось покриттям вкрив. Так. Це у балістола є така воронілка хімічна. Да, я бачу, що... Це рідина, яку ти наносиш, спочатку знежирюєш, воно висихає, ти наносиш цю штуку, і воно вступає в реакцію зі сталлю. Стандартний мій карбоновий пінель, на жаль, про це теж буду розповідати, що і як і підходить до ножів, мною був загублений, він виглядав так, ніби він пройшов максимально сувору школу життя. Гриша його бачив, Гриша його колись мені намагався точити і казав, викинь цього бомжацького ножа, купи собі нового пінеля. Я вже не пам'ятаю. Серйозно так і було? Ти казав жорсткіше, але в Ютубі заборонено казати такою лексикою. Що ж ти мене так підставляєш? Я ти переб'ю, але скажу, що такого форм-фактору ножі, саме опінель, саме карбон, саме 10-ка, 9-ка, дуже часто мені приносять риболови, рибалки, як правильно? Риболови з нашого офісу і поза межами. І я так зрозумів, що це серед риболовів популярний ножик. Саме з вуглецівки, і відгуки про нього такі, мені приносять, він вже тупий, нічого не ріже. Але дядько каже, вибач, я перед цим 2-3 толстолоба таких розібрав ним. І, він відпрацьовує заразу, хоча коштує недорого. У нього, якщо говорити про певні недоліки, а вони в нього є, це матеріал, деревина, яка здатна під час довгого перебування в воді розбухати. І якщо це не є якась бобінга, або там дуб, або ще олива, а всі ж купують, як правило, стандартний, що у нас там, бук, якщо я не помиляюсь, по букові самі ці. Вони здатні до гідрофобності, тому що я ще хімік за освітою, мені знайомі такі теж слова. Хотів випендритися, але не вийшло. Олеофобні, гідрофобні, знаю я це. І, відповідно, його треба було або проварювати в оливі, це один із рецептів, або інший варіант – витратити трошки більше грошей і брати його в іншому варіанті руків'я. Але, на жаль, 10-ок, наприклад, там в оливі, в такому форм-факторі, їх просто немає. 10-ка, особисто мені, найзручніший формат пінеля. А вона є тільки в буковому, такому виконанні. Це суттєвий недолік цієї штуки. Це ніж, який зі мною майже завжди, коли мені потрібно працювати з рибою як з їжею, або коли мені треба нарізати багато бутербродів і займатися якоюсь кулінарією біля води. Це може бути кулінарія з нуля, тобто, почистити картоплю, моркву, зробити юшку, умовно, з цієї ж риби. Це буває іноді в форматі один ніж? Тебе один ніж, щоб розібрати рибу, яку ти зловив, і нарізати ковбасу потім? Це з точки зору промислової і взагалі правильної технології, це не зовсім правильно, тому що є таке поняття, як санітарія. І є таке поняття, як товарне сусідство. Це коли в мене обвалювальники працювали, у них ножі, наприклад, там Трамонтіна якісь там були, там ті жовті, у тих, хто рибу розділяє, білі, наприклад. І вони, наприклад, не мають бути сусідство тих там ножів, які працюють з рибою, з тими ножами, які працюють з м'ясом. Але я, оскільки людина лінива, я не хочу носити за собою багато ножів, то я просто намагався після того, як працював з сирою рибою, добряче його помити.
протерти і потім, наприклад, працювати з нарізкою ковбаси. Да. Все нормально обходилось, без наслідків? Абсолютно нормально. Я ж кажу, якщо ти належним чином підходиш до чистоти, гігієни, Бачиш, то типа у мене норм. трошки інший підхід. Я постійно намагаюся пояснити собі, для чого мені потрібно 2 або 3 ножа замість одного опінеля. Да. Я так пояснюю, що дивіться, Да. цим ножем я буду розрізати цю рибу прямо на риболовлі. От. А цим ножем я буду намазувати, Іншу рибу. якийсь паштет Ага. на багет. От. Щоб це не було один ніж. А в тебе, бачиш, це Дивись, питання, як часто ти ходиш в походи? зараз не часто. Раніше ходив. Це були довгі походи? Скільки днів? Ну, з ночівлею було. Ну, небагато. 3, здається, доби. Угу. По скільки ти кілометрів пішки долав за день? 15-20. Угу. Це, скажу так, лайтово. Максимально лайтово з точки зору підходу того, що а це ніж для того, а це і для того. Досвід навіть тижневого походу каже, що ти маєш максимально полегшити вагу свого спорядження і його об'єм теж максимально зменшити. Відповідно, обираючи брати один ніж чи 2, ти вибереш один, тому що ти будеш мати мінус 1 ніж по вазі і, відповідно, по об'єму свого спорядження. Коли ти йдеш на 2 тижні в Норвегію, хочу тобі сказати, там у мене напарники там іноді чулі не половину зубної щітки, от ручку відпилювали, зжали тільки от цю частину, отак, щоб пальцями взяти, і, тобто, щоб мінімізуватись. То, в мене це виглядало так, тобто ти збираєш свій набор снастей, якісь там блешні такі, оце б хотів би взяти. Потім береш це, зважуєш, там, твої там блешні важать стільки, там 2 кілограми такі. Ні, це багато. Починаєш, ця блешня, без неї обійдусь, ця дублюється, все відібрав. Так само і з спорядженням, з ножами. Ти такий, мол... Це підхід такий дуже прикликається і у військових. Вони теж там все зайве обрізають, викидають, там, вплоть до того, що бірки з одягу навіть зрізають. Тобто кожен грам вони намагаються кудись викинути. Тому, якраз, я ж кажу, один ніж – універсальний кулінарний ніж. Але є одна штука, без якої я не йду на риболовлю в принципі взагалі. І я можу не брати ніж, тому що, наприклад, мені не передбачається ніяка кулінарія і ніяка розділка риби, тому що я, в принципі, гуманіст. В принципі. Але не до всіх людей, тварин. Але до риби, рибу я якось як суперника поважаю. Деяка з них, просто рідко ловиться, деяка не смачна, деяка просто я розумію, що вона, якщо дожила до такого віку, то хай живе і далі, бо шанс таку піймати знов не скоро, відповідно, я її відпускаю часто. Тому саме розділка риби, не є основною задачею, тому що я ж кажу, через певні гуманістичні погляди, тобто я її розділюю тільки тоді, коли мені вона потрібна як їжа, а не так, я пішов на риболовлю, піймав 10 таких судаків, я розумію, що вони мені як їжа не потрібні. Я візьму одного додому, а 9 випущу, умовно. А можу... Тут я з тобою солідарний, тому що я теж більшість риби відпускаю. От штука, без якої я не йду на риболовлю, називається вона. Це у мене лезермановський сквірт. Це я називаю самі вдало потрачених, умовно, не пам'ятаю скільки, $30 чи скільки. Тому що я свої обидва лезермана на вторинному ринку купував, тому що, крім лені, у риболовів ще є така штука, як бережливість, а іноді жадібність. Тобто ти хочеш витратити менше грошей. Тобто купити Орбіт 110 за 1000 гривень. Розумієш, питання в чому? Я працюю в риболовному відділі риболовної компанії. В мене є опція не купувати Орбіт за 800 гривень, в мені його безкоштовно компанія видасть для того, щоб я ним ловив і створював контент. Це є певна перевага для риболова працювати в риболовній компанії. Повертаючись до того, без чого не йдеться на риболовлю, це ось така от штука в варіанті лайтової міської риболовлі. Це ж наключник взагалі. Його люди чіпляють тобі на ключі або десь просто кидають до кишені, валяє як брелок. Да. І це знов-таки та ж сама перевага, що я казав, низька вага. Я розумію. Да. Це от коли ти обираєш з 15 блешень, думаєш, так, ось ці 5 ми все-таки залишимо, візьмемо лише найбільш необхідні. Коли ти от таким чином дивишся на своє спорядження, щоб в кожну зайву граминку не взяти. Да. Оця граминка потрібна саме завдяки... Я це краще продемонструю на цій руці, тому що багато хто думає, що навіщо вона тут знаходиться. На живих людях це заборонено показувати в Ютубі, тому що кажуть, що воно не проходить цензуру, кров, розчлененка. Зачекай, якби це не було заборонено Ютубом, то ти б зараз мені пальця колов. Так. Наш Ютуб-продюсер нашого риболовного каналу, де якось до мене вчепився, Паша, зніми відео про те, як виймати гачок з руки.
Я вирішив приколотися у відповіді, сказати, якщо ти даси свою руку, то зніму. Він не знайшов нічого кращого, ніж почати мені якраз цими отмазками, що YouTube кров не пропустить, там, а це ж кров по-любому піде, коли там протикати гачком. Ну, коротше, він купив оцю штуку, щоб я її використовував як наочний посібник. Ну, відповідно, ось цей наочний посібник і маєте. Ось гачок в руці. В руці це максимально лайтовий варіант, він буває в інших місцях. Мені доводилося виймати гачок з брови своєму напарнику, причому в брову я йому цей гачок засадив сам, тому що він стояв позад мене, коли я закидав воблер, я кажу: Ромич, відійди, будь ласка. А він відійшов, а потім знов підійшов, а я не очікував, бо я думав, що він відійшов уже безповоротньо. А він не відійшов. А він із серії відійшов, а потім такий ж: ага. І, відповідно, цей воблер... Чорт термос забув і повертається, там якраз уже... І цей воблер трійником йому за брову чотенько, як треба. Добре, що ти цей воблер прямо з оком не закинув. Ну, не в око, в брову, розумієш? А не в очне яблуко, а саме в брову. Пощастило, дядько. Повезло, 16 була ультралайтова. Ну, ти ж знаєш, що є лайтові снасті, є потужні. Якщо ти кидаєш 40 грам, і в тебе там замах такий, там реально, умовно, бров була вирвана, було б розсічення якогось боксера, було б все як треба. Загалом, ті люди, які кажуть, що риболовля це нудно, ну сходіть з Пашою хоч раз. Як мінімум історій веселих наслухайтесь. Так от, це може бути рука, це може бути брова, це може бути нога. Розумію, будь-яка філейна частина може. В мене був випадок, коли не потилиці, а отут десь чуть далі за макушку теж був гачок. І тут голова в цьому плані саме краще місце. Хедшот такий собі. Це якщо ти грузком важким не бахнеш, що не отримаєш, стан атльота башки, то якщо просто гачок, то голова саме краще місце. Знаєш чому? Поясни. Там немає м'яких тканин, там є шкіра і кістка, тобто гачок в кістку не піде, він просто за шкіру зачепиться, глобально. А в м'яких тканинах, тобто мені доводилося собі заганяти гачок в м'яку тканину сюди, і це був причому гачок десь такого розміру, і він на весь падьов ушов сюди. Питання в тому, що до гачка завжди треба на риболовлю відноситися так, ніби... Він заряджений. Я про це теж розповідав у відео, що кажу, що є правила поводження зі зброєю, що відноситись до будь-якої зброї, як до зарядженої. Відповідно, я казав зразу, що відноситись до будь-якого гачка, як до того, що опиниться свого часу у вас в руці, в потилиці або в нозі. Це об'єктивний факт. Слухай, це виглядає не так страшно, як отакий гачок десь в долоні. Уявляю, з якою силою він летить, коли ти його закидаєш. Там по-іншому було. Там було взагалі максимально тупо. Там, називається, так само, як зброю зарядженою, не клади десь, де хтось може там з нею взаємодіяти, зробити якусь трешову двіжуху. Відповідно, з гачками теж треба поводитися так, ніби вони прям тільки чекають, щоб десь опинитися в якомусь, як ти кажеш, філійній частині. Відповідно, я просто в себе в човні залишив поза риболовною коробкою свою приманку, воблер великий, з трійником, у якого були десь отакі розміри жал, трошки менші. І потім, просто послизнувшись на мокрій підлозі човна, я приземлився на 4 конечності і якраз долонею з всією своєю вагою приземляюся на це жало. Воно мені заходить максимально сюди. Паша, а як ми так плавно перейшли від нещасного Лезерман Сквірта до цих всіх трешаків з крючками? А просто тому що воно тобі потрібно для того, щоби, обкусивши жало за бородкою. Жало за бородкою. Дивись, тут є така штука, бородка ось так на камеру дивиться. Такий гарпунчик. Такий гарпунчик, який передбачений для того, щоб риба не зійшла з гачка. Щоб воно з м'яких тканин риби, або твоїх м'яких тканин легко не вискочило. І відповідно ти оцим мультитулом береш, робиш ось так. Зараз воно стрельне. Зараз воно стрельне. До речі, я ж покажу, чому ти робиш так. Тому що ти, коли хочеш витягнути цей гачок, все, оця бородка не випускає. Ти хочеш витягнути? Ні, вона стопориться об твою шкіру, а шкіра це дуже така, вона, повірте, гірше, ніж резина. Коли я себе витягував гачок, то, я там розповім, то, це все важко і це все хреново. Ти береш цим тулом. За борідкою. За борідкою. Обкусуєш гачок, так, тільки щоб він нікому в очі не відстрелився, хоба. Він має таку властивість стріляти, якраз цим жалом кудись комусь в очі. Відкусив його. І потім акуратненько, витягуєш його, тому що нема того елемента, який стопорить його в твоїх м'яких або не дуже... Скажи, що після цієї маніпуляції не бажано промивати палець десь в болоті. Хочу тобі сказати, на моменті адреналіна, який тоді з тобою відбувається, повір мені, це виглядає як,
поранення міського самурая. Типа, знаєш, ну, типа, от уявись, що типа, таке, типа, от як бойове, тільки, але не бойове. Ну, в плані, але все одно момент шока, тому що в тобі торчить цей гачок, в тебе серденько щось калатається, і ти такий, бляха-муха, що ж робити. От. Тоді тобі по барабану, ти його хоч в болоті промиєш, хоч чому, до тебе отак от просто на легкому цьому. Пояснюю, чому оце з'явилося в моєму арсеналі. Тому що ось. Знаєш, який взаємозв'язок? Ось цього і ось цього. Не уявляю, чесно. Перше в житті, коли мені довелося бути свідком, коли один мій напарник іншому напарнику загнав, а ні, тоді не йому риба. Він рибу якраз знімав з гачка, вона дьорнулася, і один із гачків йому загнала в руку. Це буває навіть частіше, ніж ви самі собі заганяєте гачок або що. Бо риба тріпається, вільний гачок, і він у вас в руці. Відповідно, у них не було нічого іншого. Намагаються виймати той гачок, він не виймається. Вони додумались до чого? Відгризти пальці. Ні, вони спочатку людині, яка була травмованою, назвемо це так, постраждалою, налили, як вони сказали, знеболювального. Я не прихильник таких методів, але, коротше, їй налили, сказали на... Це анестезія. Це анестезія. Потім чувак, який мав видьоргувати це все діло, каже, я видьоргнути не зможу, доведеться різати. Сказали, ось таким ножом буде краще порізати, у нього тонке жало, і реально різали, типу, руку. Ну, типу, замість того, щоб зробити так, вони зробили продольний надріз, ну, типу, по всьому, аж до гачка. Добре, що воно не в шиї. Це був невеликий гачок, вони реально вирізали. І, ну, типу, я просто зрозумів, що моя черга бути на гачку, вона чисто рандомно може бути навіть на наступній риболовлі. Наступного тебе будуть різати. Споглядаючи це як глядач, я зрозумів, що я не хочу, щоб канцелярським ножом мені різали руку. Тому я зрозумів, що без отакого девайса я на рибалку більше не ходжу. І можу сказати, що на рахунку, ну не цього девайса, бо я теж вже його губив, це в мене вже другий чи третій саме сквірт за ці часи, що я ходжу з ним на риболовлю, то більше десятка людей було звільнено від гачків за допомогою цього інструменту. Це людей навколо. І себе, ну, напевно, разів 4-5 звільняв. Був випадок, коли мені довелося застосовувати більш потужний інструмент, коли саме от такого не вистачало. Це якраз той випадок, коли я розповідаю, що я собі загнав м'які тканини. Для цього потім мною було... Це ж нереально. Це нереально. Ти собі ти зараз поламаєш просто цей, ну, нереально. Відповідно, треба було щось типу такого. Це у нас рибар з накладними цими... Згартованими. Да, згартованими. В тій історії, що склалася зі мною, був отакий гачок в долоні, з ним оця штука не справлялася. Я, відповідно, оце коли я кажу, в човні послизнувся, гачок в руці, я підплив до берега, добре, що були дачі, це було поруч з Києвом. Одного дачника позвав, який газон косив, кажу, чувак, винеси мені, будь ласка, обценьки і бакарези. Він каже, навіщо? А я йому показую руку, в руці цей трійник, воблер, там трошки крові мінімально, знаєш, такі мінімальна гематомка. Він втрачає свідомість і падає. Він пізніше, він, слава Богу, приніс мені інструмент і потім вже втрачав свідомість. І я починаю спочатку там, типа, пасатіжами це все діло. Ну, перша задача, якщо в тебе жало, ну, типа, от воно зайшло в м'які тканини, але отак от лишилося. Це так у тебе було? Так, да, плюс-мінус десь отак оце виглядало. Тільки єдине отут в мене було, от ближче до середини, отак от. І уход був от сюди саме до кістки. І от виглядало так. Воно виглядає так, ну, типа, ти думаєш, прикольно, типа, мол, виведу жало. Але щільна дуже шкіра у людини, і якщо через м'язові тканини я його протягнув норм, то потім, коли треба було протикнути шкіру, це виглядало реально отак. Тобто в мене піднімається шкіра, отак, таким бугром. Мені боляче, але я її не можу проткнути. А ти іншим чином нічого не зробиш? Ні, іншим чином не зроблю, мені треба вивести. І я пасатіжами в себе по живій людині, оце роблю так. Оцей чувак стоїть, потім він сів, позеленів. І такий каже, ось щось мені погано. Я кажу, чувак, я це роблю і мені непогано, а ти, кажу, прям, ну, типа, щось зовсім скис. Коротше, він точно не рибак. Він точно з слабкою нервовою системою. Потім жало з'явилося. Да, ти виводиш його далі. І уже отак, да, і ти, а це ти по живому м'ясу тягнеш, тобто ти тягнеш і в тебе це все м'язові волокна, ти сам себе травмуєш. Ти типа вивів уже ось зажало, вивів. І потім от я стикнувся з тим, що ось така ситуація, оця штука не справляється, тому що вона сильно делікатна. І відповідно
олдові, ну, типа, чуть ли не з часів радянської там влади пасатіжити, але такі потужні, якими там, не знаю, там, напевно, гвозді такі можна переписувати, якраз тим чуваком були винесені, і ними було це все обкушено, вийнято. У річці отак сполоснута рука, віддані пасатіжі, чуваку напівзеленому потиснув руку, сказав: дружаня, ти мене врятував, і пішов рибалити далі. Взагалі без жодних питань, типу, без дезінфекції, без того, щоб їхати в лікарню і противостолбнячною сивороткою себе фігачити. Паша, Термінатор Т-800 просто. Да, от, тепер зрозумів, для чого ця рука. От, і для чого потрібна оця штука? Тому що вона вже може куснути цей гачок. Який ще функціонал цих інструментів використовується? Це ж мультитул, у нього Да. ж до чорта взагалі всяких різних відкривачок, пилочок, різних ножичків. Воно якось юзається на риболовлі? Чи суто для таких трешових історій використовується? Ну, для цих це саме пасатіжі. В пасатіжі саме з функцією бокорезів. Тому що оцим ти там можеш по якомусь металу попрацювати. Буває, наприклад, в мене був момент, коли в мене там дуги в наметі погнулися. Мені тоді пасатіжі треба було для певних там моментів. А те, що є пилками, ножами і всім іншим, то там сама найбільш вживана штука – це відкривачка для консервів, якщо ти береш з собою консерви в похід. Потім звичайний ніж, класичний, why not? Тому що він цілком повнофункціональний. Ну, типа для господарських задач по кухні. Тобто почистити картоплину, якусь морквину, якось обережно, акуратно ту рибу розділити, типа це може бути ок. Але не сильно ок ця штука в порівнянні з тим же самим опінелькою. Тут дуже багато цих всяких пустот, технологічних якихось отворів. І воно, коли вже забивається риб'ячою лускою, трибухою і так далі, воно вже вимагає суттєво більшої гемора в плані чистки і догляду, да, щоб тебе воно не штиняло, потім ніби ти там трупачину якусь з собою носиш, щоб воно було все красиво і гігієнічно. Тому воно, як правило, як господарська штука для облаштування якихось моментів по табору, для якогось ремонту, для якогось виймання гачків. Напевно, друга чи третя за популярністю – це викрутка. Викрутка. Що ти викручуєш на риболовлі? Дивись, в тебе є певні моменти, наприклад, коли ти рибалиш на човні, а це часто буває, в тебе є достатньо різного човнового обладнання, наприклад, в тебе є мотор навісний, і іноді треба під колпак мотора полізти, там щось десь може бути зробити. Варіант перший. Варіант другий, в тебе є якісь моменти пов'язані з, наприклад, автомобілем, з яким ти виїхав десь на риболовлю, і в тебе там теж може бути щось, десь треба залізти під приборну панель, щось там, типа, викрутити, запобіжники там погоріли, тобі треба щось там, ну, умовно. Тобто, іноді їх важко дістати, да. Ці запобіжники. Вот. Ну, тобто, мається на увазі, що викрутка, ну, типа, потрібно. Да, викрутка потрібна. От. Але я ж кажу, це от, рятування себе, якісь господарчі типа, потреби. Саме як ніж, це використовується тільки у випадку, якщо є тільки він і нічого іншого, а ковбасу умовно відрізати треба. Ну, звичайно, будеш відрізати ним. Але до ножа в цьому має бути завжди такий. Ну, це моя філософія. Тобто, от, поєднання цього і цього, або цього і цього, верніше, от так чи так. Або, якщо я розумію, що я буду ловити рибу саме з кулінарною метою часто, тобто це якраз похід риболовний, тоді я беру з собою і оце, ну це тільки для якихось просто порізати щось, і іноді порізати рибу, і якщо мені треба філернути рибу, тобто коли я їду в Норвегію, у мене риба складає велику частину мого раціону харчового. Я за день можу з'їсти 3-4 фореліни. Причому це, ну, типу, в вигляді сашимі часто робиться, тобто я її філернув красиво, посолив. А є якісь кадри, які ми зможемо потім вставити? Кадри? Ну, типу, хіба що фотки з мого інстаграму. Ну, до речі, можна буде вставити, да, типу, якесь посилання на мої соцмережі. Хто захоче, полистає туди, там, типу, там є красиві фотки, де стоїть опінелька, лежить метеликом розпластана форелька червона, стоїть
Пляшка. Пляшечка пластикова, тому що скло теж не береться, бо воно може розбитися і має зайву вагу. Пластикова, тому що коли вона спустошилася, вона нічого не важить. Де там трохи якогось аперитивчика якогось. І це максимально красиво на фоні цього камінчика, моху цього норвежського. І риба максимально червона. Це не той шлак, який продається у нас в магазинах. Повірте мені, я коли приїжджаю з Норвегії, попадаю там, ну, умовно, в мене було, я попадаю в магазин там, певно, чи Метро, чи Ашан, і там проводиться дегустація червоної риби, якоїсь там умовного там торгової марки X, неважливо, якої б на мене в суд подадуть, якщо я назву її назву. І мені кажуть, спробуйте справжній смак Норвегії і на блюдці мені цю червону рибу. Я такий, ну, типа, так, проходячи, ну, типа. І такі щось, ну, обличчя якесь, ну, типа, не сильно задоволене. Кажуть, вам не сподобався справжній смак Норвегії. Я кажу, ні, це не смак Норвегії, це смак комбікорму, як цю рибу годували, бо я знаю, як її вирощують. Я кажу, ось смак Норвегії, покажу свіжі фотки з Норвегії. Кажу, оце смак Норвегії. У вас, я знаю, є цей пеньок ганьби? Є. Що, принести його? Давай. Зараз. Ну, мені так здалося. Да. Дід може психувати. Да? Дід може психувати. Я хотів сказати, що ось ця от штука, оця. Серйозно? Да. Серйозно? Перший скіф на пеньку ганьби? Да. Тебе ж виженуть, і потім нас слідом. Хай виганяють. Вас. Мене не треба. Але пояснюю, це називається типова проблема людини, яка щось робить очима в плані по вибору, а не мізками. І з цим часто стикаються люди, типу тебе, як ти кажеш, які трошки риболови, а багато нажимани, і вони там умовно можуть купити спінінг, наприклад, тому що він красивий, або там тому, що там хтось щось порадив, або ще щось. Не на основі свого досвіду, не на основі розуміння. Я от подивився на цей ніж, такий, вау, ну типа, якийсь такий, ну типа, величенький, такий агресивний, такий там, туди люблю спуски в ноль, ці флет, ну типа як на пінельках, тобто до обуха. От спуски отакого, типа сканді типа, мені, ну, це не моє. А ось це моє. І я, відповідно, виключно на візуальному, скажімо так, сприйнятті об'єкта його собі взяв. Але він для моїх задач просто непридатний. Тобто для якихось своїх задач, для яких його придумав хтось, він, напевно, придатний, але як ніж рибака... Для всіх інших він придатний. Так, да, як ніж рибака. Він з металевою ручкою. Ти працюєш в холоді, в мокрій воді. Тримати метал мокрими руками, коли ти розділуєш якогось там судака, а на вулиці плюс 5, це не найкращий вибір. Це раз. Ну, типа, ухватистість теж, типа, цей. Він важкий, ну, знов-таки, для якихось моментів. І, відповідно, це була просто емоційна купівля речі, яка мені по факту не потрібна. Тобто, ну, типа, тут проблема, знаєш, не скільки ножа, як такого, а проблема емоційного підходу до вибору будь-чого. Тобто, це не була штука, яка, ага, є перелік задач, така-то, така-то, така-то. Я маю ним виконати то-то, то-то. Він підійде для цього. А ні, прикольна цяцька, виглядає стильно, агресивно, там туди-сюди. І вона взялася, поклалася в кишеню, відповідно, а потім, типа, ти носиш. Так, в кишені тягати його, ну, типа, замість спайдерки, він важкий. На рибалки, я ж кажу, він холодний, там, типа, для якихось розділочних ділов, типа, не альо. Ну, коротше, от просто ніж, який я купував на емоціях, а треба було купляти з мозгами. От, типа, це порада всім користувачам будь-чого. Що ви ніж купуєте, що рушницю, що ще щось. Включіть спочатку мізки, а потім підключайте емоції. Бо потім будуть якісь оці емоційні купівлі, які ви, ну, типа, купили, типа, тому що красиво я їх хочу. А потім думаєте, а нафіга я його купив? Непонятно. Я хочу оголосити протест. Типу, за що ти з ним так? Ні, зачекай. Тут уже переходимо в рубрику антитоп. Це ж скіф, Wave, він, здається, називається. Wave. Да. Він вже знятий з виробництва. Да. Їх давним-давно робили. Да. З фреймлоком, суцільно-металевий. Да. Ні, ну з точки зору конструктиву до нього ніяких питань немає. Він просто не підходить під мої задачі. Нормальний скіфяра. Так чому ти відразу на пеньок ганьби?
Ну, просто я знаю, що ви туди щось втикаєте. Так ти подивись, що там туди просто якийсь мотлох втикається. Ладно, а це... окей, втикни це, якщо тобі так прямо... А тобі от принципово, так, щоб щось із твоїх ножів ми втикнули туди. Ну, бо це не мій ніж, це ніж, який я віджав у колеги, просто щоб проілюструвати, а це мої ножі. Мені особисто здається, що він ще може поганяти, якщо Та він прям може. тобі от взагалі Я цей його ніж скоріше так. не Давайте потрібен. там, панове підписники, Давай. у кого є опінелька, будь-яка, навіть ушатана, міняю. Але, ну ладно, не сильно ушатана, але 9-ка, 10-ка мінімум. І в карбоні. Поміняю, реально. Ця штука коштує дорожче, ніж така опінелька, але в мене вона реально лежить без діла. Ну от реально, лежить без діла. Атракціон щедрості просто. Да. Міняємо скіф На пінельку. в добротному стані. Я ще підгострю його, трошки обслужу, щоб він прям був такий. Тобто я ж кажу, до ножа по конструктиву питань нема. Нафарбуємо йому А до губку. ножа як рибацького в моєму форматі використання, ну це максимально неюзабельна штука в моєму форматі використання ножів. Отак от. Все. Я думаю, тобі найближчим часом буде ряд звернень з приводу міняю скіф на опінель. Вайнот. Оце, до речі, теж одна із таких прикольностей тримає. Прикольна прикольність. Кершоу, Ансо дизайн, я, чесно кажучи, не пам'ятаю вже, як Це стара вона модель. називається. Стара Вона модель. давненько так уже продавалася. Да. У нас маленький компактний DC-шник на підшипник. І легкий, і не підшипник. Легкий. От я ж кажу, от він якраз у мене конкурує періодично з оцим товаришем. Чесно кажучи, не сильно схоже на почерк Єнса Ансо, але це все-таки він. Да. Ну, такий маленький компактний Во, кершик. тобто я ж кажу, для міського самурая воювати з міськими задачами, Як каже італійці, коза зі спортивним окунем. Таким. ну да, на ножах битися з окунем, фіхтувати. От, тобто для цих задач він цілком підходить, і він якраз, да, він легенький, тобто він раза в 4 легший за оцю от штуку. Відповідно, цим він Так, уже... все, вгамуйся. Цю штуку в тебе заберуть найближчим да, часом. да. Будеш Да. за пінелем ходити. Так, буду ходити за Ти пінель. ще згадаєш колись про цей скіф. Так, все, пеньок я забираю. Да, правильно? давай. Так, я тут свої монологи дещо припиню і хочу послухати від тебе, як ти використовуєш ножі на риболовлі і для чого ти вважаєш ці ножі потрібні. Тепер, от, типу, уяви свій день на риболовлі на цій одноденній, там, дводенній, трьохденній і скажи, я буду робити за допомогою ножа це, і я вважаю своїм досвідом, що оце важливо на риболовлі. Або що ти якісь стереотипи чув, або поради типів, які давно рибачать, кажуть, бери ніж такий, бо це для рибака саме воно. От що воно в твоїй голові, оцей ніж для рибака? Ну, декілька ножів я з собою беру. Ну, почнемо з того, що я не такий крутий риболов, як ти. У мене зазвичай, якщо риболовля, то це на один день, тому що зараз там де я ходжу ловити рибу з ночівлею, залишатись таке собі. Це я приїжджаю зранку, розкладаюся, виходжу з машини, там беру свою спінінг, там якусь сумку або рюкзак. І зазвичай там вже з багажника, з тачки я дістаю цей BPS Adventure, який мене, він чомусь прижився саме для риболовлі. І фікс на поясі, який з допомогою такого карабіна чіпляється просто за петлю на штанах, там де в тебе ремінь протягнутий. Він виконує роль такого грубого ножа для розчистки місцевості. Знаєш, буває так, що десь якась гіляка тобі заважає, або якийсь там, ну, є якась рослинність, яку тобі треба знести. Мачете з собою брати, ну, таке, чесно кажучи. Я не ношу на риболовлю мачете. А фікс, який не шкода. От BPS Adventure – це якраз чудовий зразок фікса з вуглецевої сталі, який на риболовлі не шкода. Його можна перехопити, позносити ним всякі гіляки, розчистити якусь місцевість. Якщо я хочу розвести якесь мінімальне багаття, що там зварити кави, там, наприклад, або підігріти якийсь окріп, то я можу його використати для заготівлі дрів. Тобто якусь щепу ним наколоть, або розщепити якусь колоду. Там, навпіл. Батонінг, так званий. Мені подобається. Тобто я розумію, що це далеко не обов'язково і значно ефективніше, значно зручніше взяти з собою газовий балон з пальником і зробити це на цьому. Але мені подобається сам процес. Я кайфую і сприймаю це як певний ритуал. Просто розведення багаття з того, що тебе оточує. Тому такий бушкрафтерський фікс навіть на один день я з собою беру. Він не так багато тобто важить. З рибою він в тебе не контактує? Тобто рибу ти ним не розділуєш, не пиляєш, нічого? Тобто... Також.
У мене в EDC сумці валяється мультитул SOC Power Lock. Ну, як валяється, він часто використовується, і на риболовлі він теж потрібен. Ну, ти розумієш, для чого. До речі, іноді я використовую отаку от пилочку для того, щоб акуратно розпиляти якісь дерев'яні конструкції, зробити там щось, якийсь бушкрафтерський став. Використовую ці плоскогубці для того, щоб гачок дістати з риби, якщо там якийсь окунь. Корисна ж тема, да. Ти провтикав цю, як він там заковтнув твою приманку, ти витаскаєш, там уже висить окунь, який ковтнув, все це не глибоко, і тобі потрібно, ну, щоб не рубати цього окуня на запчастини. От. Потрібно туди залізти йому по щеку, дістати цей гачок, окуня викинути і продовжити ловити рибу. Або, наприклад, якщо це така снасть, як поппер. Там є грузики оці, там воно дещо схоже на, як вона називається, поплавочку, і там потрібно ці грузики підтискати. Щоб зубами все це не робити, тому що до стоматолога дорого ходить. Використовується мультитул. Ти підтиснув цей грузик, щоб він сам по собі не ганяв по цій лісочці. Ну і мінімум там всяких інших штучок, там напилок, викрутка, ну викрутка рідко використовується. Ну, але знов-таки, ця штука в тебе теж з рибою не контактує? Ні. Ну, тобто ніж, який тут є базовий, ну, типу, тут же ж тут железо по-любому є, воно в тебе... Знаєш, я тобі так чесно скажу, що я не пам'ятаю, коли останній раз з риболовлі рибу привозив додому. Це було до повномасштабки. Зараз, якщо я йду на риболовлю, я зловив, випустив. Тобто я дійшов до того, що я не беру звідти рибу. Ну, я, чесно кажучи, рідко, коли ловлю щось трофейне, зазвичай це або якась дрібна щука, або просто окунь якийсь, окунь, окей, зловив, викинув. Там ти чешую поки почистиш, там уже, просто і їсти не хочеться. Ну, нема бажання возитися з цією рибою. Хочеться просто трохи відволіктись від офісної обстановки, від роботи і життя в мегаполісі. А із таких аутдорних занять, які були доступні до повномасштабного вторгнення, там, наприклад, якісь походи багатоденні, там, з ночівлею, або полювання, зараз все це дуже сильно обмежено. Риболовля, по суті, вона все ще така доступна в тому плані, що ти кудись недалеко виїхав, деньок походив, трохи відкис від мегаполісу, сів в машину, приїхав і далі працюєш. Якщо говорити про кухню, в кухню, скажімо, таку, що ти взяв з собою якісь продукти, тобі треба або з них щось приготувати, там, нарізати, все одно ж, тема поїсти на риболовлі, це, без цього ти не обійдешся, який би ти не був гуманіст, ти з собою візьмеш. Я рідко, коли варю якийсь суп там, чи кашу, зазвичай обходжусь термосом, зажируши на правах реклами, з гарячим чаєм. Якісь бутерброди, якийсь такий перекус. Тобто тобі, наприклад, навіть там нарізати, не знаю, якісь там помідори, ковбасу, там ще щось інше, як правило, не доводиться, тому що воно в тебе або вже нарізане з дому, або в тебе просто інший формат продукта харчування, який не передбачає кромсання його ножем на риболовлі. Типу того. І якби я, планував ще й куховарити там, я б 100% взяв би якийсь польовий кухонничок. Або хоча б якийсь філейничок, типу того самого пінеля, чому ні. Він не так багато важить, але саме, як ти кажеш, з помідорами, з огірками він чудово попрацює. Якось так. Тому що, отакий фіксяра на сканді-спусках, він не сильно класно взагалі. Не можна нарізати, звісно, але якщо ти прям ножовий естет, якщо ти такий ножеман, який буде підбирати один ніж для того, щоб зносити камиш і гіляки, а інший ніж для того, щоб філігранно нарізати гірочки, то це буде... Хамон. Для кухні, якщо я передбачаю це, то я візьму, мабуть, і кухонний польовий ніж. Але якщо я точно знаю, що я збираю торбу зранку на риболовлю, я наливаю з собою чай, нарізаю якісь бутерброди, можу вкинути якісь снікерси, не знаю, таке всяке, щоб на ходу сісти там, швидко з'їсти і піти далі. Щоб не засиджуватись, не робити ще цілий процес польової кухні, а просто сів, налив чаю, з'їв бутер і погнав далі. То тоді для таких задач брати ще один ніж для кухні, немає сенсу. Ну так. От бачиш, формат використання накладає усі певні вимоги на кінцевий, скажімо, продукт, який ти з собою тягаєш. І, відповідно, це, знаєш, як тема є суперова, називається, на рахунок срачів в інтернеті. Коли ти кажеш, купуйте взуття 45-го розміру. Все інше, яке я не пробував, це повна фігня. Тому що тільки 45-ті чоботи, кросівки, будь-що, це найкращий вибір для всіх. На цьому побудована вся Гострокаша, весь проєкт на цьому стоїть. І це на цьому побудовані будь-які експертні думки, хейти і всяка інша двіжуха. Коли ти намагаєшся продавити свій особистий досвід як універсальний для всіх. Тобто я зараз буду намагатися тобі пресувати мозок, казати, ні, чувак, тільки легке,
тільки там багатофункціональне, тільки от таке, але воно тобі нафіг не потрібне, тому що в тебе твій формат використання, звісно. Це абсолютно різний досвід, погодься. Типу, ти коли збираєшся, от як ти кажеш, Норвегію на 2 тижні, то тобі важливо, щоб це було маленьким, компактним і легеньким. А я беру те, до чого я звик. Це мій EDC-шний мультитул, і я не бачу проблеми походити з ним, типу, просто... Я і так з ним ходжу кожен день. В чому різниця? Я ловлю рибу ультралайт, у мене і так легенький спінінг, легенька катушка, якась торба з термосом. Це спеціально, щоб нож був важкий. Ну, так. Тобто маса всіх ножів, які я ношу з собою, вона дорівнює масі всіх снастей і їжі. Ну, типу, ну окей, я більше ножеман, ніж риболов. І насправді от така річ, як BPS, отакий на поясі, просто фікс з карабіном, він несе особисто для мене ще таку, знаєш, таку штуку, функцію, як певний перемикач. Якщо чіпляє собі на пояс такий фікс, то ти в режим рибака уходиш, да? Типа, ні. Режим рибак, типа, активовано. Ні, в мене перемикається якийсь в голові такий, знаєш, перемикач з режиму мегаполіс на режим аутдор. Такий клац, все, я з фіксом ходжу отак от на тобто поясі. Тобто атрибут, який активує. Для мене да, це певна така психологічна штука, що типу, дає мені зрозуміти, що все, типу, відкисни, відпочинь просто. Походи тут, полазь, не знаю, якусь паличку порубай, злови того окуня нещасно відпусти. Тобто, ну, побудь на природі. Звичайний ETC-шник не так у тебе на поясі, на кишені кожен день. А от фікс – це вже такий атрибут саме відпочинку десь на аутдорі. От якраз ми зараз перейдемо до питання важливого для риболовів, з якими спілкуюся я. І це максимально відповідає моїй філософії використання і вибору ножів. Ніж, який ти використовуєш на риболовлі як функціональний предмет, саме ніж, а не мультитул, має бути... Гострий, зараза, він має бути. Да, якщо говорити про функціональність, але якщо говорити про цінову категорію, він має бути таким, щоб втрата його... Бюджетність інструментів. Да, тому що... Ти часто працюєш біля води. Ну, бувають ситуації, ну, типу, розповідаю, які от найперше згадую. Працює людина, ну, умовно, тут якісь камінці, він тут чистить рибу. Тут, типу, глибина не чистить, там, умовно, ця риба тріпнулася, у нього ніж випав з рук. Там глибина 1,5 метра і камені отакі великі з розсіляни. Він упав туди, десь в розсіляну між каміннями, і ти маєш або такі каміння всі гору перевернути, щоб його там знайти. Ну, я розумію, ти хочеш плавок. Да. Але це, типа, як то кажуть, окрема опція, яка робить цей ніж дещо, назвемо, не жорстким. Якщо тобі... Пробкове руків'я від нього да, я розумію. Але я ж кажу, я хоч і лінивий, але... Не дурний. Да, не дурний. І відповідно, якщо я розумію, що це фікс, то основна базова задача фікса – це бути жорстким. Варіант фултанга, я такі слова теж знаю. Респект. Да, він має бути, ну я, до речі, на нашому риболовному каналі робив відео, яке називалося «Як вибрати ніж для риболовлі». Десь причепимо, я думаю, да, десь теж причепите, да, якщо вам цікаво. Я там розповів якраз такі моменти, які стосуються... Після всього ж ти зараз розповів, невже буде цікаво там дивитися? Там про якісь моменти чисто практично, типа із серії там яскраве руків'я, якщо ви боїтеся його втратити чисто там в траві, десь упало. Це теж важливо, тому що декілька моїх знайомих ножики вареньоні з чорною ручкою десь там губили і потім або дуже довго шукали, тому що він ніяким чином не виділяється або своїм блискучим клинком, або своїм яскравим руків'ям, або іноді і не знаходили. Тому для людей, які схильні до максимальної безалаберності на природі, це важливо. Функція тонути важлива, як по-моєму відео казав, якщо ви утопили... Плавати, типу. Да, не тонути, я ж кажу, така функція важлива, якщо ви утопили більше 2 ножів на риболовлі, то відповідно вам, як то кажуть, Одін натякає на те, що візьміть собі, купіть плаваючий ножик для того, щоб зекономити гроші і третій ніж у вас не утонув. Відповідно, в тому відосі я якраз про такі речі розказував, пояснював, типа, як я це все використовую, типа, які основні задачі на риболовлі. Тому що основна задача, по факту, з якою ти стикаєшся от, на риболовлі в варіанті не походів, а в варіанті одноденних риболовель і іноді риболовлі з ночівлею. Це нарізка продуктів до столу. Ти ріжеш якісь продукти, ти робиш якусь мінімальну походну кухню, і найбільше твій ніж ріже саме твою їжу.
Риба може бути частиною цієї їжі. І добре, якщо ніж справляється з цим, ну, типа, паралельно. Типа, він тобі помідорки нарізав з ковбасою і потім взяв, нарізав філешечку з твого судака. Як апінельчик. Да, оцей апінельчик або цей. Знову таки, чому в мене ось такий апінельчик? Тут деревина інша. Деревина інша, а по-друге, він менший і він легший. Знов таки, він легший. Тобто, я ж кажу, ти там розраховуєш уже грами. Ну, для того, щоб розділити, ну, типа, максимальну форелюку, яку я розділував в Норвегії, вона була десь 4,5 кілограма. Мені І цього нормально цим ножем. абсолютно. Тобто, навики... А для чого ж такий тоді потрібен? Це яка має бути форель? 400 кг? Ні, дивись, ти бачив, як тунцов розділують оцих всяких великих, вони ж їх саблями якими. Тобто в тебе, дивись, в тебе, якщо шар м'язової цієї тканини є товстим, великим, тобто це риба, яка така кругла в перерізі, от реально якогось тунчика кілограмчиків на 5-6, який в перерізі як м'яч для американського футболу. А форель, вона все-таки більш плоскіша, вона все-таки більш подібна до нашої плотви. Ну не так в плані, але все одно вона більш класичної форми. В перерізі дивитись, то вона така більш вуща. А тунець отакий. Відповідно, якщо тобі працювати з тим тунчиком, де тобі, щоб дойти до хребта, вирізаючи цей шмат, тобі треба суттєву довжину леза, тобі от оця тема буде прям максимально придатна. Причепити креслення тунця і форелі. Попросимо, в поперечному перерізі. Відповідно, я ж кажу, це те, з чим ти стикаєшся найчастіше і те, з чим ти працюєш найчастіше. Чому я, наприклад, обираю опінельку карбонову, а не І не інокс, тільки а не інокс. Багато риболовів саме вуглецеву сталь беруть. Вона, ну я ж кажу, що я довго працював з ножами в плані, як, що типу, мої підлеглі з ножами. Всі ножі професійні, якими працювали обвалювальники м'яса, мої підлеглі, були з вуглецевої сталі. Тому що коли ти по 1,5 тонни яловичини в день, тобі важливо, щоб твій клинок тупився по мінімалу. Вони, понятно, з мусатами, ну, звісно, але наводили навіть... це постійно, там, підточували і так далі. Але їх задача яка? Не втрачати продуктивність на великому, скажімо так, масштабі робіт. Відповідно, я, як людина, наголошую, лінива, не хочу точити свій ніж, або не хочу приходити і казати: о, великий Гриша, наточи, будь ласка, мій ножик. І Гриша скаже: ну, тільки так, бо інакше Гриша скаже: давай, каже, ти приходиш... Кінець черги. Ти приходиш до мене, але робиш це без поваги. Ну, відповідно, я знаю, як робити це з повагою, відповідно, мої ножі періодично гострі. Оце ж, повертаючись до питання, що коли ти маєш ніж на риболовлі, дивись, в тебе ножі є пріоритетною темою, яка тебе цікавить, відповідно, тобі не шкода віддати за якийсь ніж, наприклад, там 100-150, ну ладно, хай $100, не шкода. Але, наприклад, за спінінг віддати $150, яким ти будеш там 2 чи 3 на рік ловити, ти типа подумаєш сильно, купити його чи ні, чи взяти спінінг за $80, умовно, правильно? Ну, погодься. В моєму випадку так, це не є прям пріоритетною, знаєш, річчю, яка прям щільно пов'язана з моєю професійною кар'єрою. Тому в мене рибалка пов'язана з моїм життям з 6 років. Я, до речі, зараз теж така цікава історія про ніж. Я зараз почну цікаві історії розповідати про ножі. За допомогою якогось складаного ножика ще радянських часів я вирізав свою першу риболовну вудку. І це було непросто, тому що це було, якщо я не помиляюсь, в місті чи то Сухумі, чи то Батумі, в місцевому ботсаду. Деревина називалася бамбук. Я був там ще маленьким, там не пам'ятаю років, мені там 8-9. І я, от, перебуваючи там, ножичком зрізав бамбукове дерево, потім його під огорожею цього ботсаду наружу, потім вийшов з ботсаду, потім цю бамбукову вудочку потягом довіз до України, електричкою довіз до місця під Києвом, де живе моя бабуля, і залишки тої вудочки, вже яка там типу, суттєво потрухлявішала, і це, от, вони ще до сих пір там на дачі і є. Так що ножики зі мною з ранніх років і допомагали мені певні отакі от речі робити на риболовлі. Це якраз переходячи до другої основної задачі, яка по факту є у риболова з ножем на риболовлі, це
різати дерев'яшки оці з різною метою. Ті, хто ловлять на фідер, ну, типа, от ми з тобою ловимо на спінінг, але є ще така ловля, як на фідер, тобто ти закидаєш кормушку з гачками, з якимись там, типа... Потрібні якісь такі рогачки. Да, треба тобі рогачик. Ну, умовно, ти можеш, якщо ти крутий фідермен, ти маєш платформу, або там маєш стійки, куди ставити. Ротпот – це в карповій ловлі, у фідера там просто підставки. Краще взагалі рота не відкривати. Якщо ти хочеш по народний фідерфішинг, то ти береш просто, знаходиш рівну тичку з такою розвилкою на березі, чик-чик зверху, цей рогачик залишивши, і знизу загострив, вставляєш це десь в пісок, і на нього опираєш свій фідер, або там, може, поплавочну удочку і так далі. Слухай, я це розумію. І це якраз твоя друга задача, яку ти робиш оцим. Тоді, звичайно, якщо це товста деревина, то працювати з нею опінелькою буде важко, тому що флет-спуски, вони заїдаються, особливо в сирій деревині, коли тобі треба тягнути, а в тебе прям таке враження, що ти через резину це все ведеш, і воно прям все ніяк. Тоді, звичайно, ці скандіки або там твій BPS-ка, оце буде типа number one, для того, щоб якраз розщепити, або десь рубануть, або підковернуть, стружка, там всі історії. Тобто я ж кажу, після кулінарних ділов... Це не тільки в фідерній риболовлі. Ні, ми ж кажемо, спінінгові ловлі ти, якщо ти почнеш чистити кожне місце собі під ловлю, тому що спінінгіст, на відміну від фідермена, фідермен же що, прийшов точку, зайняв, закинув фідера і цілий день до вечора тут стоїть. Спінінгіста носить по всьому, по всьому березі. Якщо ти почнеш кожне місце в кущах собі чистити ножем, то тебе як мінімум якісь місцеві грінпісовці зненавидять, тому що ти там викосив. Потім тебе бобри зненавидять, він скаже, це наша тема, ці кусти валить. А тут, типа, Гріша по прозвищу Бобер місцевий з'явився і похірячив всі кущі. І це буде, типа, некультурно. По-третє, це витратить дуже багато твого часу на риболовлі. Відповідно, якщо ти приходиш мати дзен на природі, біля своєї вудочки, то, ну, типа, витрачається час на перебування з вудочкою, а не на строгання цих карчів, які тобі... Пояснив вже Ману, що він витрачає час, коли щось ріже своїм ножем. Я ж його для того і взяв. Але у нас відео, як називається, ніж для риболовлі. Я, типа, як то кажуть, специфіки, коли риболовля є первинною, а ніж є лише якимось інструментом для досягнення якихось задач, я, відповідно, з цієї філософії, з цієї, скажімо так, дзвіниці і розглядаю ніж виключно як функціональний інструмент, який, я ж кажу, виконає мені кулінарію, порізати деревинячки, буде легким, буде недорогим, буде, ну, знов-таки, пінелька там достатньо помітним. Дістане гачок з твоєї філейної частини. Достане гачок з моєї філейної частини, якщо я настільки валянок, що забуду оцей от інструмент, тоді мені доведеться, там, може, ним там різати. Ну, я б цього, звичайно, не хотів, через то і мультитул – це, ну, типа, сама, як я називаю, сама корисна нериболовна річ в моєму риболовному рюкзаку. На твою думку, чи можлива риболовля без ножа, в принципі? З моєю філософією, да. Але тоді це буде от, ну, типа... Все-таки оцю штуку... Да, тобто я не візьму ніж, але візьму оце. Я ж сказав, що після снастей от туди піде оце. От, блін, я б хотів про нож в жопі розказати, нож в шиї і про техніку безпеки, а ви не хочете почути цікавих історій. Нож в жопі? Так. Да. Ну, це не на риболовлі, правда. Але, типа, тим не менше, це техніка. Слухай, це ми вже взагалі виходимо кудись за рамки і пристойності, і гострої каші, і риболовлі, і ножів. Я не знаю. Будемо розказувати про ніж в жопі? Ми ні, в мене немає. Окей, ми послухаємо про ніж в жопі. Давай, так. Давай. Зараз буде дві коротких історії про ножі, але не на риболовлі, але це стосується якраз правил техніки безпеки поводження з ножами і того, чим мені доводилося займатися, що мені доводилося бачити. Це якраз в епоху, коли я працював керівником людей, які працювали з ножами. Перша називається «Переймаючи чийсь досвід, переймай його повністю». І якщо чогось не знаєш, спитай. Люди, коли працюють, я тримаю, з великими шматками м'яса, ну, типу, якась там, не знаю, там, яловича напівтуша, досвідчені обвалювальники, як, наприклад, підтягували до себе її там з конвеєра. Вони брали одною рукою під сухожилок, отут біля низу ноги, а іншою рукою, ну, ні за що не візьмешся, тут така гора м'яса, вони брали ніж, використовували як ручку, втикали його в... Обухом до себе, так розумію. От ти розумна людина. Ну, я трошки
шарю. Ти трошки шариш. І потім підтягуєш. підтягували це, маючи Ще дві точки опори. Бажано під кутом. Да. Це робили досвідчені обвалювальники. Практиканти, які до нас прийшли після училища, подивилися, як це роблять досвідчені люди, але вони не звернули увагу саме на цю позицію. Один із хлопців взяв, зробив це ось так, потягнув. Знаєш, чим це закінчилося? Молодіж, я догадуюсь. Це Викликом швидкої, або ти сам повіз його. Я на БСМП на Запорожця був постійним, скажімо так, відвідувачем. Це закінчилось тим, що у людини ніж прорізав цю гору м'яса і прийшов їй в шию. Да. Отак десь. Прийшов їй в шию. Ця людина зайшла в приміщення, в якому я працював. Отак от з ножем. Ні, з рукою, яку тримала на шиї. Тримає руку, каже там, типу, Георгійович, типу, дайте дайте бінт. Типа, ну я поліз за бінтом, моя напарниця працює, я даю йому бінт, я не сильно, я з паперів заповнював якісь там звітність, не сильно звернув увагу. І він каже, дякую, прибирає руку, і звідти так кров фонтанчиком, так, типа, по стіні нашого приміщення, де ми якраз документ заповнили. Моя напарниця сповзла під стіл, а я цього чувака за шкібарки, співробітницю, яка серед підлеглих шарила в наданні першої медичної допомоги, він там якусь маловажливу судину на шиї собі резанув, не сомнув, тому що сомнув це все, був би жмур, і я б сидів би в в'язниці, як його керівник. Відповідно, його завезли, там, зашили, порихтували, це раз. Тобто, я ж кажу, працюючи з чимось, з ножами, працюю з цим безпечно. Така, здалося, дрібниця, обухом до себе, чи ріжучою крайкою. Але це варто звертати увагу. І друге, це називається, є така наклейка на автомобілях, називається «Соблюдай дистанцію», типа дотримуйся дистанції. Є певні там нормативи по робочій зоні у цього ж самого обвалювальника, коли він працює, у нього має бути там 1,5 метра цього робочого простору. Не стій під стрілою. Не стій під стрілою. І у них у кожного це відмежовано по столу робочому. Але один із моїх підлеглих чомусь вирішив, десь там працюючи, там виламуючи якусь лопатку, він вийшов за межі своєї робочої зони, так от змістився в робочу зону іншого колеги. Причому змістився так, напевно, майже на весь корпус. Тобто він знаходився уже ось тут, де робоча зона, мовно, твоя. І він щось тут, виламує цю лопатку і, змістив свою філійну часть туди. А той хлопчина якраз щось десь там вів ножом вдоль якоїсь кістки, і у нього теж якось невдало співпало, що у нього ніж пішов по кістки, і рука пішла сюди в бік. Відповідно, я, з ножем, який по самий обух був в сідниці загнаний його колегою, я його віз теж на БСМП, щоб його там підлатали. Тому поводьтесь, будь ласка, з своїми ножами обережно. Тому що я розумію, що міські самураї, як правило, в такі речі не втрапляють, коли ти з ножами працюєш серйозно, то бувають моменти. Несолідне, чесно кажучи, з діркою в задниці. Як кажуть, яка по номенклатурі штатній не прописано, що вона там має бути, а вона от у людини з'явилася. Не авторитетно. Нормально? Цікаві історії трошки було? Там в захваті просто. Якщо що, звертайтесь, їх є у мене. Так, будемо завершувати засідання. Дякую вам, що ви нас дивилися, що ви на нас підписані, що ви підписуєтесь на наш риболовний канал. Дякую за те, що ви донатите, бо це важливо. Ви пам'ятаєте, що ви це робите для себе в першу чергу, а не тільки для тих, хто воює. І, як я кажу, ми ж всі там можемо опинитись. Тому, відноситесь до цього так, ніби ви донатите самому собі, тільки десь в майбутньому. Інвестиція. Так, це інвестиція.